Слов'янські спортсмени здобули чергову перемогу на Паралімпіаді в Лондоні. Олександр Мащенко, Андрій Калина та Дмитро Залевський принесли для збірної 5 медалей. 3 медалі завоював Віктор Смірнов, почесний громадянин Слов'янська. А Ярослав Семененко став на Паралімпіаді 4-м. Про свої досягнення та проблеми спортсмени-паралімпійці розповіли представникам громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Ця зустріч перша, тому питань, які треба було обговорити, чимало. Основне, що хвилює спортсменів і їх тренерів Андрій і Світлану Казначеєвих – відсутність житла у їх вихованців. Хочеться сказати те, що за 12 років, за останні 4 паралімпіади, ніхто з хлопців не отримав жилье. Ніхто з наших воспитанників, ніхто не отримав жилье. Ніхто з хлопців на рівні області за 12 років не мав ніякого поощрення преміювання. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» пообіцяли допомогу, але зазначили, вирішення цих питань – справа не одного дня. Ми повинні сьогодні зробити по максимуму умови для комфортного заняття спортом, для комфортного проживання в місті. І це ми повинні зробити разом з міською владою, з міським депутатським корпусом. У тренерів Андрія і Світлани Казначеєвих зараз 15 вихованців. Частина з них – учні Слов'янської школи для сліпих і слабкозорих дітей. На цьогорічній Паралімпіаді в Лондоні вихованці школи теж виступили гідно. Дмитро Залевський, учень 12 класу, виборов золоту медаль Паралімпіади. Наші діти сиділи возле телевізорів, смотрели повтори утром. От, ті, які постарше продвинуті, ті в інтернеті смотрели, всі переживали. Ми коли-то навіть приглашали отця Віталія, батюшку, на молебен молились, щоб вони побіділи. І молитва наша була услышана. Пишається школа і іншими своїми досягненнями. Тут діють більше 50 різноманітних гуртків. Діти навчаються ремеслам, аби бути соціально адаптованими. Одне з нововведень школи – власна типографія, обладнана всім необхідним для виробництва підручників. Типографія наша працює вже з 2005 року, і за це час печатана і зготовлена більше 160 учебників, варіантів. Вивчати досвід Слов'янської школи їдуть зі всієї України, адже випускники повністю готові до самостійного життя. Основна проблема для школи зараз – підготовка нових чемпіонів з плавання. Діючим вже зростає гідна заміна.